Багато стандартів, не менше боротьби та інтрига до останньої хвилини. Цими вихідними у Хмельницькому Поділля приймало Вінницьку Ниву. Гра виявилася напруженою та нервовою, а компенсований час, як кажуть самі футболісти, взагалі з валідолом. Стільки моментів ми не забиваємо, доводимо до такого валідольного матчу. В кінці ми повинні були в першому таймі вже забивати і комфортно виходити на другий тайм. Якщо ми не будемо ці моменти реалізовувати, які у нас є, нам буде дуже важко в чемпіонаті. Тому що стільки моментів створили і в першому таймі, і во второму. Грати могли краще, каже Віталій Костишин, втім не вистачило чи то бажання, чи то спортивного азарту. Непогано виглядали і суперники хмельничан. Ребята старались, вони бились. Сьогодні був реальний шанс сьогодні, ну, заробити перше очко. Ну, хтось вирішив, що це має бути по-другому. Ну, такий результат. Ребята старались, я думаю, що по самовіддачі, по многим моментам сьогодні вони достойно виглядали. Щоправда, зіграли, каже наставник вінничан, не зовсім впевнено. У команди є недопрацювання у захисті, які потрібно виправляти. Защитна лінія поки що не зовсім зіграна. Сьогодні Попов вийшов перший раз в основу. Було видно, що где-то чого-то не вистачає. І як-то вони дійсували з виздриком, ну, не зовсім уверено. Захист подолян також кульгає. Вже другий матч поспіль команда грає без капітана, досвідченого захисника Олександра Воловика. Воловик – дуже хороший ігрок, звісно, воно впливає в будь-якому випадку. Звісно, був би він, ми б ще уверенніше відчували. Чи повернеться Олександр Воловик до наступного матчу – невідомо. Тож, ймовірно, у п'ятницю, 16 серпня, на виїзді в Ужгороді Поділля знову гратиме без капітана. Тетяна Кукуріка, Богдан Любоченко, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.